Бахмут взятий, і все, і зачищений, і нікого там немає. Але це брехня, я там була. Нас навіть поранило одночасно одним снарядом в одній точці. Я буду в дупі, і невідомо, чи я повернусь, не хвилюйтесь, діточки. Вона стійко розповідає про свій бойовий досвід, а вже за лічені хвилини, як тільки бачить свою наймолодшу донечку Солю, з мужньої солдатки перетворюється на турботливу матусю. Дівна, кусить своє папа-пам. Десятки дзвінків і завдань – типовий робочий день Лесі Литвинової, волонтерки-засновниці благодійного фонду «Свої». Уже майже 10 років разом зі своєю командою вона допомагає онкопацієнтам і паліативним хворим. А коли лютувала пандемія коронавірусу, безкоштовно давала хворим кисневі концентратори. Оце в основному це перев'язка і трошечки гігієни, це те, що стосується паліативних пацієнтів. Це теж дихальна техніка. Це апарати неінвазивної вентиляції легенів. Бачите, які вони маленькі, як з ними зручно вдома. Це до них купа розхідників, маски, контури. В офісі фонду трирічна Соля почувається наче вдома. З перших місяців після народження дівчинка постійно ходила з мамою на роботу. І так тривало до ранку 24 лютого 2022 року. У нас була попередня домовленість з моєю родиною про те, що коли почнеться, всі розуміли, що воно почнеться. Я забираю всіх до себе додому, бо я живу за містом. Будинок великий, там всі якось там помістяться. Ну, всі помістилися. Леся Литвинова – мати 5 дітей, троє з яких неповнолітні. Наймолодшій Солі на момент вторгнення РФ було лише 1,5 року. З першого дня вторгнення РФ Литвинова намагалася врятувати не лише найрідніших, а й усіх, хто екстрено звертався до фонду. Мій телефон дзвонив про те, що нам треба це. Ми розгортаємо шпиталь, ми їдемо в напрямок сходу, ми хочемо виїхати з Києва. Забираємо людей, коли ви будете в офісі. Потік людей був настільки великим, що подружжя не встигло повернутися додому до комендантської години, тож залишилися ночувати в офісі. Ну і коли ми прокинулись, нам не було вже куди їхати. Там все було окуповано. Наші діти там під окупацією, ми з чоловіком тут. Тому ми дочекались, поки в офіс прийде Ірка, це наша виконавчий директор. Залишили їй ключі від офісу. Сказали, до військкомату, до побачення. Поїхали шукати, де менше черги у військкомату. Припускаючи, що окупація може тривати довго, подружжя вирішило стати до лав ЗСУ, аби захистити своїх дітей від російської навали. Леся і Владислав мобілізувалися, пройшли навчання, а далі пліч-о-пліч працювали саперами в найгарячіших точках фронту. Мені там прям в цьому сенсі пощастило. Ми працювали разом, до військкомату разом, в одному батальйоні, в одному взводі. Нас навіть поранило одночасно одним снарядом в одній точці, і нас повезли одним шляхом івака. Тобто ми далі були разом в одній лікарні, в другій лікарні, на реабілітації, у відпустці після поранення, ми весь час були разом. Торік, 20 травня, коли Міноборони Росії заявило, що український Бахмут взято, Леся Литвинова разом із побратимами заходила в місто. Власне, там подружжя й отримало поранення. Путіну вже доповіли про те, що Бахмут взятий, і все, і зачищений, і нікого там немає. Але це брехня, я там була. Я там була, чоловік мій там був, були мої побратими. Ми йшли в той бік, а нам назустріч йшли ті, кого виводили. От. Є кілька версій, що ми там робили. Насправді.
І та з версією, яка здається мені найбільш логічною і вергінною, що все ж таки ми викликали вогонь на себе, поки виводили спецуру. Усі ці 14 місяців вдома на маму чекали діти. Догляд за наймолодшими взяли на себе старші. Я була впевнена, що я їх більше ніколи не побачу. Я бачила, що відбувається, я не бачила можливості залишитися живою. І це було дуже страшно, не за себе, за них. Далі вони чекали, вони в мене молодці. Якщо думати там про дітей, можна з'їхати з глузду. Вони дуже ображаються, коли я про це говорю вголос. Що там я про вас намагалась думати менше. Якщо думати про дитину, як ти до неї хочеш, як вона там, без тебе ти кроку не можеш зробити. Поранення, отримане в Бахмуті, повернуло військову додому. Я дуже боялася сказати їм про поранення, коли я вже була в шпиталі. А вони видихнули. От несподівано для мене, вони зраділи. І це була така... Ура! Мама поранена, кінцівки на місці, розмовляти може, в безпеці і певний час нікуди не піде. Після повернення також довелося зробити планову операцію на спині, адже 14 місяців на фронті лише погіршили давні проблеми зі здоров'ям. Тож нині, поміж роботою в фонді і реабілітацією, Леся Литвинова намагається насолоджуватися кожною проведеною з дітьми хвилиною. А в офісі разом з мамою не лише Соля, а й 24-річна Поліна. Вона – працівник фонду і час від часу за сумісництвом трохи нянька для Солі. Те, що мама неодмінно повернеться на фронт, у родині всі розуміють. Але поки про це намагаються не говорити вголос. Тим часом чоловік Лесі Владислав продовжує нести службу в ЗСУ. Чи ми будемо далі служити разом, чи не будемо далі служити разом, це вже питання, бо ніхто, це вже спланувати неможливо. Але я сподіваюся, що десь поряд все ж таки будемо.